Вивчай англійську мову разом з Нікі. Просто обирай на телевізорі додаткову аудіодоріжку та дивись улюблені мультфільми англійською. Англійська доріжка завжди друга у переліку. Детальна інструкція на niki.ua. Як станеться лихо, то рейнджери тут. Райдужні рейнджери. Актуальна проблема. Автор сценарію Аріель Шепард Опенхейм. Талія кличе нас, рейнджери, вперед! Талія, Фейс, Розірет! Сила на спалі! Вони рятують цей світ! Мандові Норвич, сила музики! Сили різні в них! Ага, Багана! Наче сила тварин! Без них ніяк цей світ не врятувать! Як станеться лихо, то рейнджери вперед! Сила невидимки! Вогонь і чорниця, сила зору! Індиго, петрук, сила швидкості! Ладно видать, старіє слід! Лаванда, лавіоне, мітра, жила! Чекаю слід! Клич, дівчат, по сотням справних! Сторіж, райдужних і чарівних! Сила рейнджерів, один за всіх! Калія звала, ми прийшли! Рейнджери, земля кличе вас. Цей восьминіг такий блідий, не вистачає сонця. Він не потребує сонця, бо живе біля гідротермального джерела, глибоко під водою. Я читала про це. Там живуть тварини, яких немає більше ніде. Біля кожного джерела унікальні тварини. Правильно, Пеппер. Калія, цей восьминіг потрапив у пастку, чи не так? Схоже на те, його причавив камінь. Це так. Люди добувають різні мінерали на дні моря. Якщо вони необережні, то можуть зашкодити підводним тваринам. Але ми не можемо залишити там восьминога. Треба допомогти. Я згодна і знаю, хто це зробить. Анна, сила тварин. Бонні, сила зору. Лаванда, мікросила. Готові, рейнджери? Рейнджери готові! Флу-флу-флу-флу! Вперед, рейнджери, вперед! Проблема з очима. Стає все темніше і темніше. Це не очі, дурненька. Справді темніше я. Бо ми занурюємось все глибше. Світло важко проникати крізь воду. Дивіться, уже близько. Неймовірно. Цей омар вдягнув шубу. Гляньте. О, він такий модний. Це не шуба. Такі ворсинки рятують цих рачків від отруйних речовин, що містяться у воді. Розумієш? Це так розумно. А оці трубчасті черв'яки такі милі. Пощастило. Мало хто бачив цих істот, бо вони живуть дуже глибоко під водою. Але люди люблять пірнати.
Ми бачили, як вони плавають аквалангами. Вода тут чиста, тепла і приємна. Чому ж немає людей? Тепло і приємно для нас, та надто гаряче для людей. Крім того, вони не витримують такого тиску води. Флу-флу-флу! Флу-флу-флу! Ти правий! Бідолашний восьминіг! Його треба негайно знайти! Зараз? Що? Сила зору! Виключіть! Ось він! За мною! Все гаразд, восьминожку! Ми допоможемо! Сила тварин! Подивись! Буде набагато краще без цієї штуки! А, добре, правда? Тепер пливи! Флу-флу! Його щупальця! Вони й досі болять, тож він не може плавати! Бідолашний малюк! Все гаразд. Поруч є гідротермальне джерело, де він зможе одужати. Прекрасно. Віднесу його. Фу! Я стала якогось жахливого кольору. Навіщо ти плюнув? Лаванда, не кричи на нього. Тепер він ще більш наляканий. Це не через крик. Він боїться, бо ми великі, а великі його завжди ображають. О, це через розмір. Я допоможу. Летюча квітка мікросила. Ану, попросиш його пливти за мною до іншого джерела? Звісно. Вперед, восьминожку. Попливеш за мною, геш? Я маленька. Лоскотно. За мною. Попливемо до іншого джерела. Там набагато безпечніше. Веди до трубчастих черв'яків. Вони не зашкодять йому і сховають від хижаків. Чую. Розумію. Отут, хлопчику. Ласкаво просимо у безпечний дім. Прекрасно. Летюча квітка макросила. Молодець, лаванда. Тож тоді прямуємо додому. Флуф. Рейнджери, чуєте? Це схоже на чайник. Хтось робить чай. Це не чайник, Менді. Це термальне джерело. Ой-ой, це недобре. Флу-флу. О, що це за звук? Це інше джерело. А, як припинити шум? Шум від газу, що не може вийти з кратера. Якщо не прибрати цей камінь, буде вибух. Вперед! Флу-флу! Вибух може поранити тваринок біля джерела. І нас теж. Штовхайте, рейнджери! Один, два, три! Не рухається. Значить, буде вибух. Ні за що. Штовхайте. Чому він так міцно застряг? Геть не можна зрушити. Проблема у тиску газів. Через це він застряг. А як же всі ці маленькі тваринки? Що ж буде з ними? Перенесімо їх до іншого джерела. Так, скажу черв'якам. Вони розмовляють рухами, тож... О, ні! Що сталося? Що сказали? Вони не можуть піти звідси, бо вони не плавають! Справді, вони не попливуть, вони не можуть! Але зараз все вибухне! От була б тут Розі! Нам дуже...
дуже потрібна сила наснаги. Звичайно, це саме те, що нам треба. Сила наснаги і важіль. Тобто точка опори. Що? Дивіться, конструктометр, зробить дошку. Це не опора, а просто дошка. Дошка, та саме вона нам і потрібна. Допоможи, Флуфе. Флуфлу. Треба проштовхнути цю дошку під камінь. Чудово. Давайте всі разом штовхнемо дошку. Уперед. Усі штовхайте якомога сильніше. Один, два, три. Часті черв'яки вітають нас. Вони роблять хвилю. У нас все вийшло. Молодці рейнджери. Джерело працює, всі тварини у безпеці. Завдання виконане. Тепер прямуємо додому. Прийшла біда, ми тут як тут. Рейнджері, рейнджери, всі спасуть. Що цього разу утнуть пухнасті? Грізі та лемінги. Далі.